Німеччина повністю припинить закуповувати в Росії нафту та вугілля. Про це заявив заступник міністра фінансів Німеччини Йорг Кукіс. Як йдеться в повідомленні, Німеччина повністю припинить закупівлі російського вугілля з 1 серпня, а російської нафти з 31 грудня. Кожен, хто знає історію нафтопроводу Дружба, який вже був інструментом впливу СРСР на східну Європу, розуміє, що позбутися цієї залежності не справа, але це те, чого ми досягнемо через кілька місяців, заявив Кукіс. Раніше РФ імпортувала 40% вугілля і 40% нафти в Німеччину.